Кольоровий фасад, утеплене приміщення та оновлене шкільне подвір'я. Ще недавно це була лише мрія для учнів та педагогів Дніпровської школи номер 1. А зараз вони впритул наблизилися до її втілення, каже директорка закладу. Понад 3 роки листувань з американцями і ось нарешті конкретна відповідь. Кошти на реконструкцію будуть. Школа отримає їх в рамках проєкту гуманітарної допомоги Міністерства оборони США. Для нас дуже-дуже важливо, тому що старе приміщення потребує утеплення, потребує в першу чергу і модернізації. Задача, яка стояла, це, звичайно, фасад. Ну і вже як додаткові такі допоміжні роботи – це асфальтування шкільного подвір'я та забезпечення спортивної зали новими сітками баскетбольними. Мета проєкту – використання коштів Міноборони США не на військові цілі, а на актуальні потреби цивільних по всьому світу. Дніпровська школа номер 1 не прогавила свій шанс, вчасно звернувшись до посольства. Кажуть, їхня 100-річна будівля практично благала про термінову реконструкцію. І ось останні хвилини обговорення з американцями, і всі крапки над «і» розставлені. У нас гарна новина. У нас є контракт на виконання ремонтних робіт у вашій школі. Ми таким процесом керували і до цього, і досить таки успішно. Тому я думаю, що ми справимося, і це буде ще один успішний проєкт. Аби отримати грант будь-якому цивільному закладу, потрібно надіслати на адресу посольства США в Україні заявку з детальним описом проблеми. Представники проєкту її розглядають, вивчають усі деталі питання. І якщо проблема справді кричуща і потребує негайного розв'язання, заявку профінансують коштом Міністерства оборони Сполучених Штатів. Ми розглядаємо усі заклади, які відносяться до охорони здоров'я, до освіти. Заяви подаються на посольство США. Школа повністю пройшла по критеріям енергозбереження, покращення інфраструктури для дітей. Щасливому шансу, що випав школі, до речі, єдиній у Дніпрі, радіють і в батьківському комітеті. Кажуть, з нетерпінням чекають початку робіт. Нам, як представникам батьківського комітету, дуже приємно, що школа стане теплішою, красивішою. І дуже важливо це те, що ми зекономимо багато грошей для нашої країни. Проєкт реконструкції навчального закладу стане відомий вже незабаром. Зокрема, яким буде і дизайн нового фасаду будівлі. А завершити всі роботи в освітньому закладі планують до 2022 року. Дар'я Пшенична, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».